Готуємо брауні. Дуже легкий рецепт, з яким справиться навіть дитина. Об'єднуємо яйці, сіль, цукор, вводимо просіяне борошно та какао і добре перемішуємо до однорідності. Туди ж додаємо розтоплене масло та шоколад і виливаємо це на форму, застелену пергаментом. Випікаємо 20-25 хвилин при 170 градусах. Брауні виходить вологим всередині та з хрусткою скоринкою. Точну кількість інгредієнтів дивіться у коментарях.